Твоє Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо воносних отців наших і всіх святих, душу усопшого раба свого, полеглого воїна новоприставленого Дмитрія, що десь 40-й день з нього смерті поминаємо, по селях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних нехай причислить, і нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіко любе. Дитя наше, золотеві дало життя за нашу країну, щоб ми жили в мирі, в добрі. Боже, вічна пам'ять і дорогий, вічна пам'ять. Слава вам, шановні, дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Справжньому герою України тричі! Слава! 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 Справжньому герою України тричі! Слава! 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 Справжньому герою України тричі! Слава! Слава! Слава!